Доброго дня, з вами компанія Техфармінг. Сьогодні маємо на переобладнанні такий ось ТРН 5,6 метра захвата, 8 робочих органів. Значить, встановили на нього два баки по 500 літрів, так як клієнт захотів більше об'єму. Маємо такі конструкції. Кріпляться це у нас відповідні частини, болти. Так, бачки між собою з'єднані через трійник. Через такий ось трійник. І через цей самий трійник вони одночасно будуть заправлятися через двохдюймовий кран з камлоком. Система звичайна, механічна, тобто вона включає в себе заправочний кран, фільтр грубої очистки, кран, який перекриває то, щоб не текло далі, електричний насос Ремко, фільтр тонкої очистки у нас тут є також. Все дуже зручно, ні на що попадати не буде при чистці фільтрів. Так, також у нас тут 8 відсікачів від компанії Вільгер. Вісім ротометрів. І в кабіні ще встановлений пульт управління електронасосом. Тобто ми можемо цим пультом відрегулювати його оберти. Так, в даному випадку виглядає регулятор обертів, тобто сам регулятор і кнопка живлення. Значить, а взагалі система управляється через кінцевий вимикач. Тобто нам не потрібно кожного разу нажимати на кнопку, щоб вимкнути систему на розворотах. До того є така штука, як кінцевий вимикач. Тобто в даному випадку він виведений з зацепа. Та якщо ми сюди його заведемо, система у нас вимкнеться, тобто культиватор зараз піднятий. Культиватор піднятий, його у нас немає. Коли навіска опуститься, цей кутик піде донизу, тим самим вивільнить цей штовх. Тобто система одразу вимкнеться.